Не знаю, як ви, але я турбуюсь про своє майбутнє. Наприклад, я переживаю, як пройде побачення моєї доньки на цьому тижні. Я переживаю про успіхи своєї команди у вирішальній грі. Але знаєте, про що я не переживаю? Це фінансове майбутнє моєї сім'ї. І це тому, що ми будуємо наш власний домашній бізнес Стейтіан Ноні Інтернешнл. При цьому ми не просто змінюємо наше життя, ми також отримуємо свою долю в обороті наступної індустрії з трильйонним оборотом. Багато європейців зараз стикаються з ненадійністю сучасної економічної ситуації. Для них усе важче і важче стає звести кінці з кінцями або хоча б наблизитись до мінімального рівня забезпечення. Вам не здається це знайомим? 63% європейців хочуть працювати самі на себе. 10% європейців очікують погіршення у своїй професійній кар'єрі у наступні 12 місяців. 50% європейців упевнені, що у них буде більше одного роботодавця у майбутньому, оскільки вони розраховують знайти ще одне місце роботи для отримання достатнього доходу. Лише 17% найманих працівників задоволені своєю поточною роботою. Страшна статистика. Не дивно, що люди шукають додаткових джерел доходів. Але де ще ви знайдете таку можливість? У 2002 році економіст Пол Зейн Пілзер прогнозував, що wellness-індустрія стане наступною індустрією з трильйонним річним оборотом. Це був вдалий прогноз. Через 5 років після того, як він виступив з такою заявою, її річний оборот зріс від 200 до 600 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Вона впевнено просувається до трильйону доларів. Містер Пілзер заявляє, що до 2016 року wellness-індустрії буде 10 мільйонів нових мільйонерів. Ви хочете бути одним з них? Ми плануємо зробити це, і саме тому ми приєднались до Tahitian Noni International. Компанія TNI займає чудову позицію для того, щоб бути на цій трильйонно-доларовій хвилі стрімкого зростання. З моменту створення в 1996 році компанія Tahitian Noni International була першопрохідцем як у wellness-індустрії, так і в індустрії мережевого маркетингу. Їхні досягнення вражаючі. Лише за 12 років продажі компанії Tahitian Noni International склали понад 100 мільйонів пляшок соку Tahitian Noni. На відміну від будь-кого з конкурентів, компанія Tahitian Noni International володіє результатами численних наукових досліджень. Клінічні дослідження на людях доводять ефективність продукту. Досягнення компанії TNI у бізнесі не менш вражаючі. Компанія TNI представлена більше ніж у 60 країнах світу, дозволяючи кожному створювати бізнес по всьому світу без перешкод. TNI виплатила понад 2 мільярди доларів Сполучених Штатів у вигляді комісійних і понад 100 мільйонів доларів у вигляді додаткових винагород та бонусів. Наприклад, таких як екзотичні канікули на Таїті. Можливо, найбільш вражаючий факт – це те, що завдяки TNI у світі з'явилося близько 200 нових мільйонерів. Це в середньому біля 2 нових мільйонерів кожного місяця. Але найкраще те, що з TNI дуже легко починати шлях до цих матеріальних благ. Вам просто потрібно запам'ятати три основні кроки. Перше – пийте сік Tahitian Noni. Друге – створюйте свою мережу. Третє – просто розповідайте свою історію. Це ключ до створення успішного мережевого бізнесу з TNI. Немає нічого простішого. Ви вживаєте сік кожного дня. Прийміть до уваги всіх оточуючих вас людей. Розповідайте їм про те, що сік Tahitian Noni зробив для вас. Тільки подумайте, починаючи wellness-бізнес TNI, ви стаєте партнером компанії, сукупний обсяг продажів якої складає понад 4 мільярди доларів США. Tahitian Noni International – це стабільна та солідна компанія, а не ризикова щойно створена фірма. Саме це має додати нам натхнення та впевненості. Пам'ятайте, компанія TNI вже виплатила понад 2 мільярди доларів США у вигляді комісійних і сприяла створенню близько 200 нових мільйонерів. TNI – це не та компанія, яка існує сьогодні і не існуватиме завтра. Ви не знайдете більш легітимної компанії, ніж Tahitian Noni International. Попит на цей продукт надзвичайний. Кожні 2 секунди продається пляшка соку Tahitian Noni. TNI – це дійсно ідеальна можливість для ведення бізнесу. Надзвичайним є те, що ви можете почати свій бізнес усього за 1290 гривень в Україні. Фактично, ви можете досягти будь-якого рівня. Безперечно, потенційно можливий дохід на кожному рівні просто дивовижний. Та навіть середній дохід є вражаючим. Наприклад, на другій позиції лідерства Nefrit середній дохід незалежного консультанта складає близько 500 доларів Сполучених Штатів на місяць. Що для вас означають додаткових 500 доларів на місяць? Ніхто не платить таких комісійних, як TNI. 53% кваліфікаційного об'єму виплачується незалежним консультантам компанії. Вам просто не знайти більш вигідного компенсаційного плану. У бізнесі з TNI у вас є можливість отримувати 5 видів доходу. Прибуток від роздрібного продажу ви можете отримувати, продаючи продукцію Tahitian Noni вашим споживачам. Особиста 20% знижка на покупки поверх необхідного кваліфікаційного місячного об'єму. Щотижневий бонус швидкого старту для прискореного отримання доходу як винагорода за вашу активну працю. Щомісячні комісії
комісійні за планом Unilevel, що є секретом успіху TNI, у створенні близько 200 мільйонерів. І нарешті три глобальних басейни бонусів, що дають вам можливість отримувати частку глобального об'єму всієї компанії. Уявіть, ви можете отримати дохід, що є результатом зусиль кожного незалежного консультанта компанії. Уявіть, що вам платять у той час, коли ви спите. Басейни глобальних бонусів – це саме той випадок. Тільки подумайте, виплати у розмірі 53% об'єму – це вже безперечне лідерство в індустрії. Але TNI створює ще більше можливостей. Уявіть управління автомобілем преміум-класу. Ви отримуєте додаткові грошові винагороди на кожному рівні, що надихає вас на зростання у бізнесі. Ви навіть можете кваліфікуватись на особистого оплачуваного компанією бізнес-агента. Це людина, що працює з вами один на один і допомагає у побудові вашого бізнесу. Я думаю, що мій улюблений вид винагород в компанії – це подорожі. Ця компанія дійсно не схожа на інші. Вони поставили собі за ціль, що кожен незалежний консультант повинен кваліфікуватись на повністю оплачувану подорож для двох на Таїті. Існує три поїздки на двох, на які ви можете кваліфікуватись, починаючи з тижневого відпочинку та завершуючи 14-денним круїзом. На даний час вже більше як 6 тисяч людей завдяки TNI побували в екзотичному куточку Тихого океану. Ви можете стати учасником наступної подорожі. Всі ці переваги поєднуються в єдиному простому бізнесі. Компанія TNI вже розробила продукт, провела дослідження та побудувала інфраструктуру. Все, що вам потрібно робити, це вживати продукт, здобувати досвід і розповідати про це людям. Це дуже просто. Відкрийте на хвилину ваш розум для сприйняття. Запитайте себе, чого б я міг досягти з TNI за 3 місяці або за наступні 3 роки. Погляньте на ці можливості. На другій позиції лідерства Nefrit середній рівень доходу складає близько $500 на місяць, біля $6000 на рік. Звичайно, ви не підете з таким рівнем доходу на пенсію. Але хіба додаткові $500 на місяць – це погано? Від Nefrit усього один крок до перлини. Перлини у середньому заробляють біля $1800 на місяць, майже $21600 на рік. Це вже хороший прогрес у напрямку до вашої фінансової незалежності. Ви зможете погасити свої борги назавжди, прискорити виплату іпотеки, поїхати в круїз, про який ви давно мріяли. Побалуйте себе, допоможіть вашим дітям оплатити навчання, зробіть те, чого давно бажали. Ви готові мріяти про щось більше? Тоді поставте собі за ціль досягти рівня діамантової перлини. У середньому діамантові перлини заробляють більше $5000 на місяць, понад $60000 на рік. На що б ви витратили ці гроші? Куди б ви поїхали? Якого прогресу в своїх життєвих фінансових цілях ви б досягли? Коли ви будете готові до повного контролю над своєю фінансовою долею та до життя у своїй мрії, ви захочете досягти рівня елітної діамантової перлини та рівня подвійної діамантової перлини. Елітні діамантові перлини у середньому заробляють понад $11000 на місяць, більше $132000 на рік. Подвійні діамантові перлини отримують у середньому понад $17400 на місяць. Більше $208800 на рік. Як може змінитись ваше життя, коли ви досягнете таких позицій? Де ви будете жити? Що ви будете робити? Який спосіб життя будете вести? Яким автомобілем керуватимете? Кому допомагатимете? І нарешті для тих, хто прагне зробити фінансовий прорив не лише для себе, але й для наступних поколінь. Компанія TNI пропонує рівень потрійної діамантової перлини. У середньому потрійна діамантова перлина зароблятиме близько $45000 на місяць, близько $540000 на рік. Не забувайте, це лише в середньому. Є багато незалежних консультантів, хто заробляє більше. Ви знаєте, надзвичайним у побудові вашого велнес-бізнесу з TNI є те, що людина, яка запросила вас проглянути цю презентацію, дуже зацікавлена в тому, щоб допомогти вам стати успішним і буде тісно працювати з вами та допомагати у зростанні вашого бізнесу. Ви отримуєте всі необхідні тренінги на кожному рівні. Просто сфокусуйтесь на вживанні соку та розповіді своєї історії кожному, хто прагне робити щось для того, щоб змінити своє життя. Роблячи те саме завтра, що ви робили вчора, приведе до тих самих результатів. Тож дійте зараз, займайтесь тим, у чому бачите потенціал зміни для наступних поколінь. Добре придивіться до компанії Tahitian Noni International. Поміркуйте над тим, як ви можете змінити ваше фінансове майбутнє назавжди.